Газу 100 грам шара. Привіт, друзі! Після виготовлення катка для фрези мотоблока було його випробування на максимальну глибину фрезерування. І в той же час мотоблок уже почав експлуатуватися на газу. І мене, та мабуть і багатьох із вас цікавить, які ж витрати газу бензинового двигуна потужністю 18 кінських сил. І при цьому, коли йдуть максимальне навантаження, а це робота з фрезою, на максимальну глибину за один прохід на чорноземі, а випробувати я буду вже це на діляночці біля 300. Вага балона з газом на початку роботи мотоблока була в межах 7,1 кг, ви це бачили. Необхідно ще врахувати, що багато розворотів на обмеженій ділянці. Це теж додаткові витрати. Але щодо витрат газу трохи згодом. А от про те, що вихлопні гази майже без запаху, то це однозначно круто. Хто працював і знає, що таке йти за мотоблоком, коли йде сильний вихлоп, то не дуже приємно. До речі, при першій заправці нового пустого газового балона його вага була 4,3 кг, а заправивши 5 літрів газу, зваживши, вага стала 6,9 кг. Значить, 5 літрів важать 2,6 кг. Тоді вага 1 літра буде 0,52 кг. Так що це нам пригодиться на майбутнє. Тепер щодо газового карбюратора. Замовляв на AliExpress ще понад рік назад. На каналі був короткий огляд цього карбюратора. Щодо особливості його, то він автоматично переходить працювати на бензин по закінченню газу. І навпаки, при роботі на бензині, при відкритті газового вентиля автоматично перекривається подача бензину і двигун починає працювати на газу. Це карбюратор нового покоління. І що цікаво, що цей карбюратор конкретно під двигун 18 кінських сил, але є такі карбюратори і для двигунів 16 кінських сил і менше. Посилання буде в описі. Кого цікавить, заходьте, замовляйте. Карбюратор встановив без проблем і без особливих налаштувань. Про це постараюсь показати в наступних відео, тому що там дуже багато ще додаткових крутілок є. Отак, друзі, йде вже до завершення фрезеровки діляночки на максимальну глибину. Каток піднятий до кінця вверх, глибше я вже зануритись не зможу. Обороти на двигуні в межах 2200 обертів на хвилину і навантаження двигун дійсно відчуває. Ну так і фінал. Мотоблок працював в межах 25 хвилин. І тепер вага газового балона становить біля 6,8 кг. Значить, газу було потрачено 0,3 кг або 0,58 літра. По ціні газу на сьогодні це 35 гривень за літр. То получаємо, що ми потратили 20 гривень з невеликим. Це на 3 сотки. А сотка фрезерування тоді виходить в межах 7 гривень. Дорого це чи ні? Пишіть в коментарях. До речі, витрати бензину я ще ніколи не заміряв. Може хтось заміряв? Напишіть, буде цікаво.
А от які витрати дизельного мотоблоку при максимальній глибині фрезерування теж було б цікаво. Може теж хтось робив заміри. Друзі, а от при такій зимі, як зараз проходить, що майже без морозів, то мабуть уже скоро пора готуватися і до весняних робіт. От і все, мабуть. Будуть запитання, задавайте в коментарях. Всім миру, здоров'я, добра, до побачення і до зустрічі на каналі.